Сприйняв прозу крижавання, Єсус
Розмова душі з Маті Болесною. Всемогутний вічний Боже, який не хочеш смерті грешника, але коп'єм навернувши жив, який послав для нашого збавлення одинародного Сина Твоего, який нам наказав: шукайте і знойдете, стукайте і відчините вам. До Тебе припадаем скрушенным сердцем и со слезьми молим Тебе: не суди нас, але милостиво отверни от нас праведный гнев Твой и отдали небеспечную хворобу, что в этот час наведала род людский. Змилуйся над нами, Пане, покажи нам свою милосердность и избав людей Твоих.
Niechaj живут здоровые по воды Твоих приказаниям и прославляют имя Твое святое. Заховай и збав от хвороби усі городи, вёски і містини нашої країни. Змилуйся, навідай тих, хто терпить, а от этой немочи. Да поможи, подними их с ложа хвороби и дай им здоровье души и тела. Аминь. Просим Тебя, да поможи нам так ушановать святые таємниці Твоего тела и крови, как мы завсёды отшивали в себе в Твоего откупления, які живешь и владаешь с Богом Отцом у едности Духа Святого, Бог все веки вечные. Третья неделя посту – это неделя Каритас, это неделя, когда мы молимся над таким шляхом нашего навертания, как является милостыня, милосердность, чинение добра іншим, то, что мы маем в себе, тому
сьогоднішні ахвяри, які збираються під час Святої Мши, будуть призначені мінуїти на таку цель. No ale dodali po pierwszym ciągu trwają koniecznie u rozważanie nad Chrystom, nad Jego nauką i nad Bożym Słowem. Сегодня u Ewangelii почуем takie słowo, jakie on każe, że prawdziwe wierniki będą oddawać Jemu chwałę u duchu i prawdzie. Chcą stać u prawdzie przed Bogiem, ale tak samo просить Духа Святого, как нас освятил, как нас очистил из наших провинов, как мы могли годно складать эту наисвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу, найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх ангелов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог всемогутный, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Аминь. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Эту святую мшу правда интенции молитесь о Божьем благословении всех дарах Духа Святого для самого себе з нагоди дня народження, так само за інтенцію парафія. Молимся, Божа криниця усілякої милосердності і добрині, Ти нам дав, як леки от греху, пост молитву и добрые учинки, спорадно прими признание у нашей слабости, а коли мы падаем под тяжаром нечистого сумления, нехай завсёды поднимай нас Твоя милосердность, Господа наша Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живи и владарить в едности Духа Святого, Бог прозуще веки вечные. Амен. Читание книги Исход. Ты одни. Народ прагнул воды и наракал на Моисея кажучи. Навошта это ты вывел нас в Египет, как замучить смахаю нас и детей на статки наши. И ускликнул Моисей до Пана, кажучи, что зроблю я народу этому? Я ще криху и укромяную с меня. И сказал Пан Моисею, пройди перед народом и возьми с собою некоторых со старейшин Израиля, и кий твой, яким ударил ты Нил. Возьми у руку твою и иди. Вот я стану перед тобою на скале у Хоребе, и ты ударишь у скалу, и выйдет сие вода, и народ будет пить. И зробил так Моисей на очах старейшин Израиля, и назвал тое место Маса и Мерибы. З причиной сварки сынов Израиля и выпробывания ими Пана, коли казали, «Ти есть Пан сирот нас, ти нема». Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Не робите жорсткими сердцами вашия. Не робите жорсткими сердцы ваши.
нашага Єзуса Христа, праз якога, дякуючи віри, ми атрымалі доступ до той ласки, у якой триваем, і ми ганарымся надеяй на славу Божию. А надея не осоромить тому, что любовь Божия вылилася у сердце наше праз Духа Святого, який дадзены нам. Калі мы были еще слабыми, Христос у вызначены час помер за безбожных, бо наўрад ці нехта помре за праведника. Може за доброго человека нехта и отважится померти. Бог доказывает свою любовь до нас тем, что Христос помер за нас, коли мы были еще грешниками. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Святого Євангелія паводле Яна. У той час прийшов Єсус у самарійський город званий Сихар, близько до наділу землі, який дав Якуб сину своєму Юзефу. Була там студня Якуба. Єсус же, стомлений дорогою, сів при студні. Було коля 6-ї години. Вось приходить жанчына з Самарії зачерпнуть води. Єсус каже їй: дай мені піть. Вучні ж його не одійшли у город купити їжу. Жанчина самаранка каже йому: як ти, юдеї, просиш піть у мене самаранки? Бо юдеї не мають зносин самаранки. Єсус сказав їй відказ: коли б ти ведала дар Божий, і хто каже тобі: дай мені піть, то сама просила б його, і він дав би тобі живої води. Женщина каже йому: пані, у тебе и зачерпнуть нема чим, а студня глибока. Откуда же у тебе вода живая? Неужо ти більше від айца вашого Якуба, який дав нам гэтую студню, і сам зіє пив, і діти його, і статки його? Єсус сказав їй відказ: кожний, хто п'є гэтую воду, знов запрагне, а хто буде пить воду, якую я дам йому, не запрагне навеки. Але вода, якую дам йому, стане у їм криницею води, яка тече у життю вічне. Жанчина каже йому: дай мені гэтай води, каб я не мела больш праги і не приходила сюди черпати. Пані, я бачу, що ти пророк. Бацькі наші поклонялися на гэтай горы, а ви кажете, що место, де треба поклоняться у Єрусалимі. Єсус каже їй: повір мені, жанчина, что приходят часы, коли ни на этой горе, ни в Иерусалиме будете поклоняться Отцу. Вы поклоняетесь тому, что не ведаете. Мы теперь поклоняемся тому, что ведаем, бо збавление от юдеев. Але находит час, и теперь уже есть, коли правдивые вызнавцы будут поклоняться Отцу у духу и правде. И таких вызнавцев шукає себе Отец. Бог есть Духа, и ты, кто поклоняется Ему, повинны поклоняться у Духу и правде. Жанчина каже йому: я ведаю, що прийде Месія, який зоветься Христом. Коли він прийде, обвістить нам усьо. Єсус каже їй: гэта я, який говорю з тобою. Шмат самаранов з города гэтага поверила у його, дякуючи слову жанчини, якая свідчила, кажучи: розказав мені все, що я робив. Тому, коли прийшли до його самарані, просили його застатися з ними.
I on застаўся там 2 дні. І яшчэ больш людзей паверла, дзякуючы слову ягонаму. А жанчыне казалі: мы верым ужо не дзеля твайго апавядання, бо мы самі пачулі і ведаем, што ён сапраўды збаўца свету. Гэта слова Пана. На третью неделю Великого Поста, неделю Каритас, конференция католических епископов Беларуси досылает свой лист Верховного Поста. Любов одиная речь у свете, якая повеличивается, коли ее делится с ближним. Мать Тереса с Калькутты. Уважаемые святары, консекрованные особы, дорогие браты и сестры в Христе Павле. Перед Великого Поста, схиляя нас задуматься над питанием, что значит любить у духу милосердности. Любить так, как эта любовь распаўсюджвалася далей праз сердце іншых людей. У Святым Писании знаходим отказ. Поступайте у любові, як і Христос полюбив вас і віддав себе за нас як дар і ахвяру Богу. Таким чином, у нашому щоденному житті ми покликані наслідувати приклад самого Христа. Правда, комусь гэты приклад може здаватися чимсь недосяжним, чимсь таким, що перевзыходить чоловічі сили і махчимості. Однак життя многих святих, звичайних людей, які з Божою допомогою реалізували гэтае слово апостола народа, показує нам, що гэта не тільки махчима, але необхідно для того, каб не просто називатися, а сапраўды бути вучнями милосердного Христа. Особливо яскравим узором життя Христовою любов'ю до ближніх стала в наш час святая Маті Тереса з Калькутти. У ёй, як быццам, увасобіўся жывы образ Христа, чулага, простага, адкрытага для ўсіх. Яна показала, што ў справах милосердности няма дробязяў. Нават проста усмешка можа стаць для кагосьці падарункам Божай любові. Кожны раз, калі вы камусьці усміхаецеся, гэта ўчынак любові, падарунак іншаму чалавеку. Прыгожая рэч, казала Маці Тэрэса. Вядома, усмешка упрыгожвае чалавека, але яшчэ больш яго упрыгожваюць добрыя ўчынкі. Учынкі і жэсты, якія прыносяць палёгку і сцяшэнне, якія робяць бліжняга больш шчаслівым. Таму прыклад святых становіцца для нас такім прыцягальным сваёй неўвядальнай прыгажосцю. Узор сапраўднага служэння бліжняму, які мы бачым у святых, гэта не толькі велічна, гэта таксама вельмі прыгожа. Калі мы больш уважліва прыглядзімся да жыцця святых, якія рабілі ўчынкі милосерднасці, мы можам быць нават здзіўленыя іх простым, будзённым падыходам да жыцця. Яны не шукалі для сябе славы, не імкнуліся здзейсніць нешта вялікае і гераічнае, не стараліся змяніць свет. Яны проста з любоўю клапаціліся пра сваіх бліжніх, пра сваіх патрабуючых братоў і сясцёр, выкарыстоўваючы кожны магчыма для таго, каб рабіць ім дабро. Іх справы не толькі прынеслі камусьці палёгку і суцяшэнне, яны сталі прыкладам для іншых хрысціянаў і вучаць нас таму, які мы павінны ставіцца да нашых братоў і сясцёр, асабліва да патрабуючых, бедных, хворых, самотных і пакрыўджаных. Дык ідзіце і навучайце ўсе народы, вучыце іх захоўваць усё, што я загадаў вам, кажа Езус сваім вучням, пачынаючы ад апостолаў і ва ўсе наступныя часы. Ягоны загад – гэта не наказ любові, гэта наказ любові, які мы пакліканы рэалізоўваць у штодзённых справах милосерднасці да бліжніх. Аднак пры гэтым варта памятаць, што сапраўдная милосерднасць не толькі ў тым, каб дапамагчы камусьці матэрыяльна, прысвяціць іншаму чалавеку свой час, увагу і апеку. Не менш важна стымуляваць чалавека да таго, каб ён мог палепшыць сваё жыццё з дапамогай новай працы, навучання, перамены адносінаў і звычаев. Часта нават людзі хворыя і нямоглыя маюць у сабе вялікі нерэалізаваны патэнцыял. Неабходна дапамагчы ім, садзейнічаць яго для таго,
задзейнічаць яго для таго, каб іх жыццё стало больш поўным, а яны самі больш шчаслівымі і рэалізаванымі людзьмі. Папа Бенедыкт XVI нагадвае сучасным хрысціянам: важна і неабходна мець на ўвазе, што практычная дзейнасць заўсёды будзе недастатковай, пакуль не будзе відавочна ў ёй любоў да чалавека, любоў, якая жыве сустрэчай з Христом. І таму дабрачынная місія шматлікіх каталіцкіх арганізацый не павінна абмяжоўвацца толькі зборам або размеркаваннем сродкаў, але заўсёды праяўляць асаблівую увагу да патрабуючых, а таксама выконваць асаблівую педагагічную функцыю хрысціянскай супольнасці. Вывучачы дзяліцца, паважаць і любіць згодна з логікай Євангелія Христа. Дабрачынная місія Касцёла на ўсіх узроўнях павінна пазбягаць рызыкі ператварацца ў звычайную арганізацыю дапамогі, становячыся толькі адной з яе формаў. Словы папы нагадваюць нам пра тое, што выкананне справаў міласэрнасці ў сацыяльнай сферы гэта не проста прафесійная дабрачынная дзейнасць. Гэта важная і неаддзельная частка місіі кожнага веруючага чалавека. Сучасны свет – гэта свет тэхналогій, вельмі хуткіх перамен. Аднак і сёння не губляюць сваёй актуальнасці пытанні забеспячэння кожнага чалавека ягонымі правамі і задавальненнем асноўных жыццёвых патрэбаў. Таму і прыклад святых, не толькі сучасных, але і тых, якія жылі у ранейшыя часы, застаюцца для нас школай выхавання любові у духу служэння. Сёння дабрачыннае каталіцкае таварыства «Карітас» рэалізуе дзесяткі розных праектаў, скіраваных на дапамогу патрабуючых. Іх мэта не толькі задаволіць матэрыяльныя патрэбы, але даць людзям духоўную і маральную падтрымку, павысіць іх кваліфікацыю, прайсці перападрыхтоўку, знайсці годнае месца працы, навучыць правільна выкарыстоўваць сродкі. Усё гэта стварае матывацыю для больш поўнага і шчаслівага жыцця у адпаведнасці з асаблівай сітуацыяй кожнага. Дарагія вернікі каталіцкага касцёла на Беларусі, з пастырскім клопатам пра нашу агульную будучыню мы заклікаем вас у штодзённым жыцці наследаваць прыклад Збавіцеля і шматлікіх святых, якія далі узор міласэрнай любові і адданага служэння бліжнім. Няхай іх прыклад вас натхняе на пасільныя добрыя учынкі, а іх заступніцтва выпрошвае ласку для перамены сэрцаў. Такіх напаўняла ахвярная любоў Хрыста. Не будзем жа забывацца, што ў любові няма дробязяў. Кожная дапамога бліжняму мае вялікую каштоўнасць у вачах нашага агульнага нябеснага Айца. Кожны добры ўчынак робіць нас унутрана прыгажэйшымі. На час перажывання Вялікага посту у духу міласэрнай любові і сапраўднага хрысціянскага жыцця сардэчна благаслаўляем у імя Отца і Сына і Духа Святога. Пісалі каталіцкія біскупы Беларусі. Таксама на сённяшні дзень сваё распараджэнне дасылае старшыня канферэнцыі каталіцкіх біскупаў Беларусі, каб ласка, таксама яго паслухайце. Глыбока паважаныя святары, канскраваныя асобы, дарагія вернікі. Складаная сітуацыя, якая склалася ў свеце ў сувязі з пандэміяй каранавіруса, заклікае нас да адказнага стаўлення да гэтай праблемы. Як веруючыя людзі, мы перадусім павінны звяртацца да Бога, без якога нічога не зможам зрабіць, і вера ў якога аздараўляе. Таму заклікаю ўсіх вернікаў да малітвы ў інтэнцыі прадухілення пандэміі каранавіруса. Выкарыстаем дадзены нам Богам Божым провідам час, асабліва Вялікі пост, каб праз малітву, устрыманне, дабрачыннасць, споведь, удзел у Харысты, набажэнстве кружового шляху, песні жальбы, ружанец, вяночак да Божай міласэрнасці, прапанаваную папам Францішкам малітву 24 гадзіны для Пана, літаніі, суплікацыю і іншыя пабожныя практыкі, міласэрны Бог захаваў нас ад гэтай бяды. Акрамя таго, пасля кансультацыі з біскупамі каталіцкіх дыяцэзій на Беларусі загадваю наступнае.
Беручи під увагу неспинне розповсюдження небезпечних хвороб з вірою в Божий провід і з клопотом про здоров'я усіх наших громадян, у католицькому костюлі в Білорусі, який клопотиться про духовне і фізичне добро своїх вірників і всього народу, уводиться наступне профілактичне санітарне заняття. Ушанування Святого Крижа, образов і реліквій відбувається праз укрепчування ці глибокий поклон, без дотику і цілування. Не наполнять крапильницу в костелах освяченной водой и растолмачить верникам про необходимость на певний час устриматися від їх використання. Рекомендується мати вдома освячену воду і користатися нею. На ваконцах, кратах конфесіоналів повинні бути установлені оборончі матеріали, які необхідно регулярно дезінфікувати і зміняти з захованням міру перестороги. Знак супокою передається схиленням голови без тактильного контакту. Перед целебрацією Евхаристії духовні особи, міністранти повинні старанно вимити руки і подчас її неухильно заховувати норми гігієни. Это распоряджение дейничает до его отмены. Всемогутный Боже, заступница опекунки Беларуси, Мати Божией Будславской, и опекуна от заразных хвороб Святого Роха, випові нас від епідемії коронавіруса, а дари здоров'ям хворих і підтримай свою допомогою співпрацівників служби охорони здоров'я, які ими опікуються. З благословенням арцибіскуп Тадеуш Кондрусевич, митрополит Минско-Могилевский и старшиня конференции католических епископов у Беларуси. Столько на сегодня листов распоряджений и информации. Но опроч того, что мы маем, конечно, заховать осторожность и дбать про нашу особистую гигиену и у контакте с іншими особами, особливий спосіб хочу заохотити, конечно, всіх до молитви, до покаяння, бо це те, що найбільше нам потрібно, і тим більше, що на цьому тижні у нашій парафії будуть відбуватися великопостні реколекції, час особливий, час покаяння, ще на об'явах ставили цей план, який ми маємо. Я захочу вже тепер запланувати з 20 по 22 сакавіка, лекції, будуть науки, буде можливість адорації, молитви, сповіді, все те, що потрібно, як скерувати наші просьби до Бога з чистим серцем Бога. Направда, Ісус Христос є одним лікарем, який вилічує і дає життя вічне, що ми чули саме у Євангелії. А тепер повстання, як визначено. Віру одиного Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, усього бачного і небачного, і у одиного Пана Єсуса Христа, Сина Божого одинородного, Зайца народженого, перед усіми веками, Бога от Бога, святла от святла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженого, а не створеного, одиносутного Отцу, раз якого все сталося. И Он для нас, людей, и для нашего збавления, сошел с неба и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрыжованный так само за нас, при Понским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, поводле Писания, и взошел на небо, сядить праворуч Отца, и знов прийде в хвале, судить живых и померлых, и Его владарству не буде конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який Зайца и Сына походить, якому разом з Зайцом і Сином належить поклонение и хвала, який промовляв праз пророков. Веру в один святый католицкий апостольский костел, вызнаю один хрост для отпущения грехов и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. С вдячностью за дар веры и за ласку Святого Христа вознесем наши молитвы до Пана.
Молимся за святий костел, каб ён нес людям Божие пробачення і надію на нове життя. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за християнські сім'ї, каб яны заховували вірність Богу і Євангелію. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за людей, які відвернулися від Бога, каб яны прийняли Його Слово і отримали ласку навертання. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за тих, хто у хуткім часі прийме сакрамент хресту, каб Христос щодро одарив їх своїми ласками. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за тих, дякуючи кому ми прийшли до віри, каб Бог узнагородив їх і одарив своїми благословеннями. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за нас, тут присутних, каб ми годно потрактувалися на зустрічу з воскреслим Паном у вічності. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. В тишині наших серць прославим Богу Твоє просьби і танці співвіщення приходимо на эту Евхаристію. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Добрый Боже, Ты покликав нас до уділу Твоїм вічним житті. Учини, просим, каб наше життя на землі було згодне з обіцяннями, даденими під час просто. Раз Христа, Пана нашого. Аминь. Спев номер 42. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославление и хвалу ім'я Своего, а так само на користь нам і всьому Костелу Святому. Милосердный Боже, возготовь ахвяру, очисти нас от провина. Ласкаво просим Тебе, дай нам силы, как мы охотно пробачали братам нашим. Раз Христа Пана нашего. Аминь. Пан з вами. И с Духом Твоим. Угору серце. Узносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Он это и справедливо. Заправды годно это и справедливо, слушно и избавленно. Как мы завсёды и усюди Тебе складали подяку. Пане Святый Ойче, усемогутный вечный Боже, праз Христа Пана нашего. И Он колиб просил самаранку подать воды, уже одарил ее ласкою веры. И так горяча жадалка пьяна жила у веры, что запалил у ее сердце полымя Божьей любови. Тому мы
Дякуем Тебе и разом за нёмами прославляем Твою мocу, скрикаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна вышиня, благословенный Той, кто приходит у имя Пана, осанна вышиня. Спроди Божа, Ty święty, krynica wszelakej świętości, domu jedności z усім Kościołem. U pierwszy dzień tygodnia, kiedy Jezus Chrystus u was Chrystus posłał na apostola Ducha Świętego. Przez Chrysta prosim Ciebie, Всемогутny Boże. А святи те дары росою Духа Твоего, aby stali się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrysta. I On, kiedy dobrowolnie wydał siebie na muki, wziął chleb i podzięku Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, кажучи: Бярите и ешьте з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Podobnym czynem do wieczery wziął kielich, znów Tobie podzięku składając, podał swoim uczniom, кажучи: Бярыце i picie z jego усі. Бо гэта есть келих крови моей, нового и вечного заповета, якая за вас и за многих будет пролита деле отпущения грехов. Это чините на мою память. Это великая таинница веры. Обещаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресенье и чекаем Твоего прыстя в хвале. Wspominaючи śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавления, дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобой и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святый собрал в одно. Памятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по всем свете, досконали в любови, разом с Папом нашим Францишком, Бискупом нашим Тадеушем и всем духовенством. Памятай так само про братов и сестер наших, які поснули надій на воскрешення, і про всіх, хто Твої ласки дошов з гэтага світу, і дозволив убачити світло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили уделу житті вічному, єдності з Найсвятейшей Богородицей Анной Марии, со святым Юзефом и пречистым обранником, со святыми апостолами, святым Яном, святым Максимилианом, святым Яном Павлом, другими и всеми святыми, які з продвіку подобалися Тебе. Как з ними мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Враз Христа, с Христом и у Христе, Тобі Боже, Отче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, раз усе веки вечные. Amen. Просим Отца Небесного, как отпустил нам грехи и заховал нас от злого. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, яко в небе, так и на земле. Хлеба нашего, что дай нам сегодня
нашей, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были зашиты вольны от греху и захованы до всякого неспокою. Czekali исполнение счастливой надеи, Христе Збавца нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, спокой покидаю вам, спокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, и на веру Костела Твоего, и будь ласкаво згодно с Твоей волей дарить их спокоем и миром. И живешь, и владаешь на веки вечные. Amen. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак спокоя. Щасливая, покликана на вечеру Ягону. Пане, я не варты, как Ты увайшов до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Хто ж вип'є води, яку я дам йому, не запрагне ніколи. Але вода, що дам йому, станеться у їм криницею води, що тече у життю вічне. Спев номер 41. Острую
Спел номер 33. О, святая, о, кровь откуплення, напой життєвий, з неба нам посланий, ласки криниця, о, за нас спалення, ти правильно улечишь раны. О, кровь святая, кириху укрыта, как наши души ты собой поила, грешным крыницам милости открыта, кого все провины смыла. О, кровь святая, о, кровь откуплення, з Божого серця ти виток свой мела, вечно хай буде хвала й поклонення на землі тобі і в небі. Молимся. Пане наш Боже, що на землі ти даєш нам хліб евхаристичний, як задаток хвали небесної, покорно тебе просим. Каплем этой таницы вправляемся у наших учинках. Раз Христа Пана нашего. Присядьте, перед лаской, щоб послухати душпастерські об'яви на третю неділю Великого посту. По-перше, щиро всім вам дякую за супорну сьогоднішню молитву. Дякую тим, хто прибирав нашу капличку, за складене керування, дякую за допомогу. Дякуємо за кер, який складав на справу будови нашого костьола. Хай пан Бог кожному з вас загородиться. На гэтым тижні в літургії ми відзначаємо у понеділок 16 соковика годовину посвячення архікатедрального костьолу в Мінську. У архікатедри урочистість, а усього архідієцезії свята. У четвер 19 соковика урочистість Святого Юзефа, бранника Найсвятейшої Панни Марії. І мша свята в цей день о 7 годині раніці, 12 і 19 годині. Так само запрошаємо на новену до Святого Юзефа, яка відбувається кожного вечора, яка нас так само рихтує до цієї урочистості. В нашій каплиці у часі посту відбувається покутне набоженство кружового шляху, п'ятницю, у 10:30 і 19 годині пісні жальби, у неділю перед Святою Мшою о 9 годині і перед Святою Мшою о 12 годині. Під час посту у п'ятницю Свята Мша о 7 годині і після кружового шляху у 10:30. Так як ми вже запам'ятали, сьогоднішні керування будуть призначені на потреби Caritas, Зошити Петріари серця, співпрацівники Caritas дякують. Певна великопостна реколекція нашої парафії пройдуть з 20 по 22 соковика. І буде проводити Сьомський Юрій Прокопюк. Маємо тут програму, і вивішено на все об'яву, на нашому сайті, на всіх соцсетках, так само є. Коли ласка, познайомтеся, для себе підкреслюйте те, що ваше, те, що вам потрібно, заплануйте цей час, так як він був як мога пленним. Розпочинаємо у п'ятницю, 20 соковика, о 7 годині раніці, читаємо «Шай наука для дорослих». У
10:30 krzyżowy szlak, święta msza i nauka dla dorosłych, wieczorem o 19 godzinie krzyżowy szlak i nauka dla dorosłych, jaka transmituється онлайн. У 20:30 виставлення на святішого сакраменту і розпочинаємо наше чування 24 години для Пана. До 22 години чування проводять сім'ї, обказне сім'ї суполки Маті Божої. А 22 до 23 чувають скаути і скаутки, обказне дружином Большого Одина. А 23 годині до першого чування старейшая молодь, обказне душпастерство молоді Христа, Одинне серце. От pierwszej godziny do drugiej Maciej w modlitwie, a od drugiej godziny do trzeciej Bractwo Świętego Archanioła Michała, naszej mszczyny, a od trzeciej godziny do ranicy będziemy otrzymać taką osobistą już modlitwę w ciszy. Nikt to już prowadzić nie będzie, nikt to mieszać nie będzie, można po prostu przyjść i tak samo osobisto pomodlić się, podarować Pana Jezusa, być właśnie w tym czuwaniu. Zapoczynać, zapraszam, jak to jest na той sposób, яким хочемо ми так само обороняти і себе, наших близьких, нашу країну, так само від цієї пандемії. А в 8 годині раниці у суботу свята мша і наука для дорослих, а в 9 годині виставлення на святішого сакраменту і ружанець, обказана перша ружа ружанцова. У 10:30 наука для дітей, разом з адорацією, обказаний хор Божих ягнят. А в 12 годині свята мша і наука для дорослих, а от першей годины до другой, после обеду, особистая молитва в тишине, от 14 годины до 30 чувание молоді, 6-8 класс, отказный хор Агапе, а 15 године вяночек до Божьей милосердности, от 16 годины ружанец, отказная другая ружа ружанцовая, у 17:30 наука для детей, а 19 године святая мша, наука для дорослых, яка так само транслируется онлайн. Ну и неделя 22 соковика, порядок такий традиційний, в 7, 10, 30, 12, час 30 і 18 святая мша з наукою, вже пооsobno, або для дорослих, коли це для дітей і святая мша, ну, то буде наука спеціальна для дітей. Всього, конечно, тяжко буде, як тако запам'ятати, тому користайтеся всіми іншими сродками, здимок зробити при вийстю, можна так само і пам'ятати допомагати в час. Коли кожного вторку каплиці 19 годині відбувається набоженство, про заступництво Святого Антонія Падуанського, кожну середу запрошаємо на набоженство до Святого Юзефа. Так само вже у черговий раз ладимо великодний кермаш, може у тим годі, може скромніше, трошки буде без такого розмаху, як завжди, бо несприяльный, напевно, час, як тут великі робити столпотворення, але він відбудеться, тому всі, хто хотів би долучитися до організації, яко допомогти нам у этом, тут, будь ласка, запрошую у закритстві, можна як завжди спекти печива якось, або допомогти нам у якості іншої праці, ласка, всіх хоче запрошаємо. Ну і всім юбілярам, іменинникам, надходячи тижні складаємо найлепші пожадання, Божого благословення, здоров'я і всіх потрібних ласка. Стільки об'явив. Вітаю вас з надходящими іменинами. Передусім хочемо подякувати доброму Богу за вас, а вам за ваше служіння. Ви, як Моїсей, звісно, його перше читання, отважно ведете нас до границы воды живой, до Божьего володарства. Желаем вам неословной веры у Божью мощь, у Божьей присутности на всех ваших шляхах, у Божью безмежную любовь. Нехай шотрое Божье благословение будет вам снегородить за ваше служение и за доброе, открытое для нас всех отцовское сердце. Господь Бог благословить, нехай вам дає спокой, ваше серце любов'ю навальє, завсёды з вами он. Нехай Господь Бог благословить, нехай вам дає спокой,
ценные, напевно, духовные дары, якими мы делимся взаимно, одорваемся, бо ну, яны нас узмацняюць, яны дазваляюць нам узрастаць у святасці. Сёння падчас імшы з удзелам дзетак, яны там казалі, жадалі мне добрых парафіянаў. Ну, якби жаданне ўжо такое, ну, актуальнае, але ўжо добрае ёсць вакол мяне. Заўсёды таму за вось нашу дабрыню, такую адкрытасць, заўсёды таксама шчыра вам дзякуй. Дзякуй за гэту кветку, да Маці Божай пойдзе. Каля Маці Божай там яны нашы тут кветкі налепі растуць. Заўсёды каля абраза там яны цвітуць па пару раз у год. Думаю, за мне тут таксама паведнае месца. Шчыра вам дзякуй за добрыя словы, і не толькі з нагоды якісьці нашых там святаў, успамінаў, але так у нашым штодзённым такім жыцці, у нашым супрацоўніцтве мы адчуваем гэта нашу адкрытасць, гэта наша жаданне удзельнічаць у жыцці нашай парафіі, за гэта шчыра нам дзякуй. Ну то што, не бойцеся, прыміце Божае благословення і з Богам ідзем, канешне, дбаючы пра якісь справы такі, гігіену, аб чым тут ksiądz архібіскуп пісаў, але у першую чаргу дбаємо пра чысціню нашага сэрца. Захавае нас любоў Пана Бога і Бога ласка, яка будзе ў нас ад усіх свяшчэй. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог Усемогутний, Отец и Сын и Дух Святий. Amen. Ідіть у супокої Христа. Дякуємо Пану Богу. Святий Архангеле Михайле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божой, скинь у пекла шатана і інших злих духов, які на згубу душ снують по світі. Амен. Найсвятейшее серце Єзуса, Змилуйся над нами, загадне серце Марії, будь нашим порятунком, Святий Архангеле Михайле, молися за нас. Спів номер 32. А от крижа маті стала, кришу смутку